Місяць ще не закінчився, а норма опадів вже перевищила вдвічі. Зокрема, з 22 по 30 травня кількість опадів становила 8 міліметрів, а за три тижні червня вже 96 міліметрів. Експерти зазначають, що з урахуванням площі Одеси, яка становить понад 160 квадратних кілометрів, можна підрахувати, що за останні 30 днів на місто випало 17 мільйонів кубометрів води. Для порівняння, це вдвічі більше, ніж постачає «Інфоксводоканал» в пікові літні місяці. Найсильніші опади зафіксували 3, 15 і 17 червня, а взагалі без дощів були всього 3 дні. Синоптики кажуть, щоденні дощі закінчаться лише на початку липня.